Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Юрко Матовищук і до вашої уваги рубрика «Прочитати». І сьогодні я розповім вам про книжку, яка нещодавно вийшла в українському літературному просторі наряду із фільмом, який було нещодавно екранізовано. Називається «Круте 1918» авторства Костянтина Турк-Коновалова. Люди, які ходили до школи, дуже часто вчили ґрунтовно саме події, які відбувалися на початку ХХ століття, і саме героями тих подій ставали юні, зокрема, захисники нашої батьківщини у 1918 році, які на станції Крути більшою мірою віддали своє життя, аби боротися за незалежність УНР, за незалежність, зокрема, української держави. Але дуже часто ми помічаємо той факт, що ця подія була надто проговорена в досить звичному режимі. Дуже часто вона подавалася сухо, зокрема, за нашими на наших уроках української літератури чи історії України. І дуже добре, що саме до сторіччя цієї події в Україні і було відзнято з деякою затримкою і фільм, і видана ось ця книга, яка розповідає в художньому елементі про ці події, але також вона і є історичною довідкою. Тобто не можна говорити про те, що ця книжка точно є історичною. З іншого боку, ця книжка, це художній роман, який написаний на історичних подіях. В центрі цієї події, зокрема, є знову ж таки любовний трикутник, який є таким ґрунтовним поєднанням і ґрунтовною віхою у цій історії, у цьому романі. Це любовний трикутник між двома братами Олекса і Андрія, які закохані в одну дівчину, яку звати Софія. І саме між цим трикутником і різняться усі події, тому що всі відомі події в тому романі, зокрема, стосуються того, що саме на станції Крути армія УНР повинна була зустріти бій із більшовицькими загонами, які якраз тоді наступали на Київ. Але в той самий час на заводі «Арсенал» спалахує велике повстання і, зокрема, стається великий бунт. І дуже велика частина армії повертається зі станції Крути на Арсенал, і саме на станції Крути залишається лише невелика горстка необстріляних молодих людей, молодих хлопців, які ще вчора сиділи за партами своїх навчальних закладів, а сьогодні вони вирушили, аби, зокрема, боронити свою країну, боронити свою державу. Вони записалися у добровольці, і вже буквально за декілька днів вони вже зокрема зброєю в руках боронили свою батьківщину і свою землю. Але з іншого боку, також саме в цій розповіді поговорювали про те, що серед них є зрадник, який зокрема і здає усю інформацію, яка стосується їхньої підготовки до цієї оборони. І як би цього не було, я не хочу спойлерити, але це одна з найближчих і ключових постатей саме цієї історії, і це буде таким наприкінці цієї розповіді викривальним фактором і ключовим епізодом саме цієї оповіді. Скажу лише те, що саме два ключових герої цієї повісті, зокрема, які я згадував, це Олекса і Андрій, вони є синами генерала контррозвідки УНР. Також одним з головних персонажів саме цієї повісті є Михайло Муравйов, це головнокомандувач радянських військ в ті часи в Україні, і саме він займався наступом на Київ радянських військ, і дуже добре розкрита саме ця постать у цій книжці, в плані тому, що розказано також і події, як він саме поводиться, як він керував військами. Він, зокрема, причетний до розстрілу 5000 мешканців Київщини, і також він займався, зокрема, винищенням солдатів УНР. І насправді саме в цьому фільмі і в цій книжці, зокрема, розказано як найкраще про ті постаті, які творили в той час. І насправді хочу сказати, що з історичного боку це невигаданий персонаж, це людина, яка функціонувала в історії саме в цей час, і закінчив він після цих подій насправді не так і добре. І знову ж таки радянська влада з ним повелася не як найкраще, що і підкреслює усю абсурдність цієї ситуації, в яких діяла радянська влада впродовж усього свого часу. Також хочу сказати, що для непідготовленого читача тут саме у цій книжці, чим книжка краща за фільм, вона не краща, вона доповнює усю можливість розповіді саме цієї. Те, що тут також вміщено три передмови, які розповідають як найґрунтовніше про події, які відбувалися саме в той період і які готують читача до цієї оповіді. Тому в даному випадку, знову ж таки, найкращим елементом буде прочитати книжку, потім подивитися фільм, порівняти ті епізоди, які
тим чи іншим чином не увійшли у, зокрема, у фільми. Їх є таки досить багато. І з іншого боку, знову ж таки, це найкраща ілюстрація того, як потрібно розповідати про цю історію і заохочувати, зокрема, учнів у школах чи людей, яким ця тема буде дотична і цікава, аби вони більш ґрунтовніше саме нею цікавились. І хочу сказати, що цей проект досить успішний. З точки зору кінематографу я не можу критикувати чи говорити про якість цього фільму, але скажу, що ілюстративний елемент вже є як найкращим, його можна також демонструвати у школах, і це буде досить добре. Тому читайте обов'язково українське, цікавтеся історією, це як найкраще буде зрозуміло для нас, аби не повторювати помилок в майбутньому. А з вами була рубрика «Прочитати». Читайте «Крути 1918».